too much. Okay, Jaden. А Денису Примаков интересно. А вышел, вышел. Еее, бой. Всем здорово, сегодня мы едем в турбоспорт. Снимай, снимай, бензбок. Василек, влечимся. Я ему только на ты видишь? Он везде будет снимать, но... Короче, всем здорово, сегодня мы едем в турбоспорт, снова в блокбастер, мол. Вы знаете все. Сегодня, правда, будет видос полностью от первого лица. Также после того... Після парка ми поїдемо трошки по Києву побалуватися, пошукати якісь горки, поз'їжджаємо з них. Типа, стріт галімінг, не знаю. Коротше, побачимо, має бути дуже цікаво. Власне, на прощання. Ха-ха-ха! Ха-ха! Давай! Защитку одів зараз. Розімнусь трошки, дай буду кататися. Пішли ми зараз в цю невеличку флайзону, я трошечки розкатався. Комісів ще не то. Ну, зараз тут про трюки в легких поромах ще. І потім буду щось нове, якісь лінії робити. Побачимо. One eternity later. Навіть не дав повну крутку. А потом поешь, мало то, что ну, ладно. Что, два терпепчика? Надо менше ходу. А ну зараз давайте ще раз, я в обратку. Там менше ходів. Зараз буду. Навіть до сих пор багато. Ну, менше не. Та я ж хочу не сидіти просто. Коломайськ! Ти не сладню банніку дергаєш. Я долітаю. І ще раз їдемо, пробуємо долетіти. Бляха, то тут ти з тої сторони. Долетів? Ні. А, Коломія! Все, тверді. Я лежу долетів, ну. Ну, це не дошло до летів, я вилетів бізнес трошки. Ну, страшно. Так, тепер міняємося, коли місць буде ззаду мене скажу.
Попробуй краще щось дзвонити, зробити якийсь трючок на цих місць. Міша Примаку. От Міша Примаку. Міша Примаку. Все, не давав. Міша Примаку, блин. Не розвертайся, кого. Комусь кажуть, що кивень, так він сьогодні. Ну, нормально заклад, бачу. На сильному боку. Хтось збивиться? Ах, це ж блін, блін. Примірюсь той. Треба буде спробувати закрутити вони барчик. Ну, тут не важко. Щас. Норм вроді. Пробую зараз закрутити. Для вас. Давайте лайк поставимо, зараз спробуй закрутити. І комент не забудьте. Комент, наприклад, пам'ятайте щось по парку. А ти гляньте по байку. Просто напишіть комент. Смайлік, хоч щось. Аклівчик треба тебе. Стараюсь їх, фільмую, монтую, викладаю. Треба ці. Що зробити? Тобто вони всі лайки поставили, але я вже почувствував, що дехто поставив і зараз можна легко зробити. Так, з першого часу. Давайте тепер, у вас є 5 секунд поставив лайки. Всі. Так, ну 5 секунд точно кажуть. Подивимося, як вмієш зробити вони. Давай, їй. Хай. Дай поставим лайк. Легко, блин. Треба просто закрутити. Ніхто ще, блин. Майже ніхто ще не поставив комент. Як це так? Типа, я чекаю. Давай. Не вийшов, блин, з фейки. Я зробив раніше, коли місяць. Ой, блін, то їй було не вийшло. Неправильно. Ноги писав. Там на Любер Харасі заходить. Коли місяць своїм вони? Та не тормози, дурачок, чи що? Давай! Трошок червячок. Йо. Майже. Треба трохи частіше зробити, в принципі. В принципі, все. Давай, добив все. Йо, оце нормально. Про не хороший був, то ніхто був. Чина. А, я заморив. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. No way! Коломієць вийшов. Ми, я навіть не почекав. Я навіть не почекав на вулиці. Блін, 3 години. Давайте скажемо, що... І давайте всі походимося на те, що він там чистий свій туз дуже довго. Ну, скажи. Да. Що? Підтверджаєш, ну правда, що він це там робив? Він не міг тільки там це робити. Він заходив, чистив. З командної станції.
Подол! Ничего себе, Васечка! Даже не стараюсь! Вася, даже не стараюсь бегти быстро! Ну, забирай. Так, після чекання коломійця дуже-дуже довго ми приїхали на цей локас, і тут є мост, і можна так от з горки просто з'їхати, прикольно. Ми не катались по снігу, я взагалі не катався по снігу. Цього сезону ще на байку нормально, так що ми зараз покатаємося трошки. Надо було, щоб ти зайшов і зняв би тоді оці всі приколи. Я не знаю, може. О, супер-вью, хоп-ху, імба прямо. Надо упасть! Бам! Ты видел? На видосе посмотришь! Швидше, ну не переживайте, я подивився, що машин там інтернету немає, так що класно, тут було швидше.